Олег Покальчук – український письменник, перекладач, соціальний психолог, консультант при Збройних силах України та Служби безпеки України. Про боротьбу зі страхами та панічними настроями. У серії програм «Про» на каналі 402. Є два типи впливів на суспільні групи. Вони називаються агітація і пропаганда. Відрізняються принципово вони тим, що агітація має короткотривалий термін впливу, більш динамічна, більш агресивна і не потребує зворотнього зв'язку. Пропаганда – це достатньо довга історія, так звана стратегія переконуючого впливу, при якій завдання пропаганди – змінити уявлення людей про ситуацію, змінити їхній світогляд, змінити їхню філософію буття і в результаті змінити поведінку, що дуже важливо. Агітація просто міняє поведінку. Пропаганда міняє світогляд. Що має на меті російська пропаганда? Створити образ, цілісний образ картини світу, в якій, якщо ви будете слідувати цій картині світу, ви отримаєте якісь конкретні матеріальні переваги. Але це прямо нікому не говориться. Створюється образ великої могутньої імперії, яка є носіями якогось, значить, сакрального цивілізаційного візантійського знання. Сконструюється достатньо глибока міфологічна доктрина, яка не має нічого спільного з реальністю, але оскільки вона цілісна, вона цікава, як художній твір. А потім цей художній твір нав'язується в якості загального фону. Споживач російських телепродуктів не бачить іншого світу, крім того, який показаний цими каналами. Коли це масово, ви не бачите, в чому можна його порівняти з чимось іншим. Ми розуміємо, що Росія пропонує завжди певний ексклюзивний варіант, конспірологічний варіант своїх теорій. І він завжди має характер викриття. Він робить акцент на дискредитації органів влади. Влада, звичайно, докладає сама чимало зусиль для цього. Тому це такий принцип айкідо. Ну, не дарма Путін займався дзюдо, він ці речі, думаю, добре розуміє. Треба просто підсилювати ті негаразди, які є, до драматичного рівня. А ті хороші, позитивні речі, які в нас існують, треба робити вигляд, що їх немає, бо це ні на що не вплине, і це все пройде, і нічого з цього у вас не вийде.